що мусимо забезпечити не тільки якісне і переможне протистояння на фронті нашому ворогу, але й така ж сама боротьба з успіхом має проходити і на фронті ідеологічному, культурному. Демонтовані частини складають історичну цінність. Вони важливі і з точки зору дослідження того періоду, коли впродовж 40 років перебував герб Радянського Союзу на самому монументі. Ну і, звичайно, з точки зору історичного дослідження епохи перебування України у складі Радянського Союзу.